Наша позиція є такою, що поки Україна не може гарантувати на цих територіях дотримання тих правил, які мають діяти для усієї іншої території, там має бути або нинішній стан, тобто той статус, який сьогодні є, це статус окупованих територій, або після відновлення контролю до моменту можливості проведення таких виборів, це можуть бути військово-цивільні адміністрації. Німеччина чекала на свою реінтеграцію 40 років.